шановні журналісти, слава Україні! На сьогодні, на 16-ту годину, правий сектор Буковини проводить брифінг. Значить, в ході цього брифінгу ви матимете можливість надати запитання представникам, офіційним представникам, наголошую на цьому слові, оскільки є дуже багато запитань, надати запитання і отримати вичерпну інформацію. Значить, передусім хотів би зазначити, в першу чергу, про те, що правий сектор не полишає територію Буковини, працює в тому ж самому напрямку з людьми і відповідно до всіх дій нинішніх прийдешників влади ми будемо адекватно діяти в кожній ситуації. Значить, що стосується конкретної конструктивної роботи правого сектору? Перед тим, як ви будете задавати питання, я надам інформацію стосовно вимог правого сектору до прокуратури області, а також до Головного управління Міністерства доходів та зборів, котре було надіслано. Відповідно, наші люди зараз працюють з Міндоходами в Чернівецькій області та з прокуратурою Чернівецької області. Значить, вимога правого сектору до прокуратури Чернівецької області. Перше. Провести ретельну перевірку наданої правим сектором інформації про корупційні порушення в органах МВС та УСБУ Чернівецької області. Друге. Провести перевірку викладених у журналістських матеріалах засобів масової інформації Буковини протягом 2010-2014 року фактів щодо можливих корупційних правопорушень. Третє. Створити спеціальну комісію з перевірки законності діяльності прокуратури Чернівецької області, міста Чернівці та районних прокуратур за 2010-2014 рік. Тобто мова йде за той період під час правління Віктора Федоровича Януковича. Четверте. Остаточно закрити всі кримінальні справи провадження щодо учасників Євромайдану в Чернівцях. П'яте. Створити центр зі збору інформації про працівників прокуратури, прокурорів, які порушили права та свободи громадян, займалися корупцією тощо. У випадку виявлення порушень відкрити кримінальні провадження. Значить, це є вимога до прокуратури Чернівецької області. Наступне. Вимоги правого сектору до Головного управління Міністерства доходів та зборів Чернівецької області. Значить, створити протягом тижня до 3 березня 2014 року комісію з перевірки походження доходів та майна посадових осіб Чернівецької області. У випадку виявлення порушень у терміновому порядку звертатися до прокуратури області, району з клопотанням про відсторонення посадової особи, чиновника від займаної посади та з клопотанням до суду про прийняття відповідних рішень щодо арешту майна. Наступне. До складу комісії долучити представників правоохоронних органів та, зокрема, представників правого сектору. Це будуть кваліфіковані спеціалісти, відповідно, по галузевому напрямку. Значить, створити при управлінні центр зі збору інформації про податківців, які порушували права та свободи громадян, зловживали службовим становищем, займалися корупцією і таке інше. 3 березня 2014 року повідомити про попередній склад та напрямки роботи комісії. Значить, з цього приводу, якщо є якісь питання, конкретні, чіткі, конструктивні, будь ласка, задавайте. З приводу вимог. І наступне. В ході брифінгу також вам надається зараз, буде надаватися інформація стосовно діяльності правого сектору на території Буковини, оскільки на сьогоднішній день є цілий ряд повідомлень і ведеться підривна робота, деструктив носиться, тобто намагається дискредитувати правий сектор як такий на території Чернівецької області. Офіційно вам заявляю, правий сектор є аполітичний рух, аполітична структура, котра за собою не несе ніякої політичної платформи, ніякої політичної сили чи ніяких бізнес-угруповань. Ми є незалежні, ми виключно слідкуємо за порядком і будемо слідкувати за порядком надалі. Значить, наступне. Є чітка інформація і є чіткий перелік осіб, котрі ведуть цю підривну діяльність. Зокрема, це є пан Іван Мунтян, котрий представляє на сьогоднішній день Батьківщину в Чернівецькій області. Значить, наступне питання. Цілий ряд звернень, цілий ряд повідомлень надавалися в ході діяльності правого сектору на території Буковини стосовно повідомлень про небезпеку, про організовані злочинні угруповання, котрі нищать, котрі псують майно буковинців або вчиняють напади. Значить, з цього приводу надаю слово представнику координатору правого сектору від УНАУНСО Миколі Яковлєву. Будь ласка. Доброго дня.
Перше, ходять чутки, що правий сектор Буковини намірений, намагається впливати на роботу і діяльність монастиря в Бонченах. Офіційно вам заявляю, що правий сектор Буковини не має жодного бажання втручатися в роботу духовництва, в роботу і та діяльність дому, де живуть діти, діти-інваліди. Ми вважаємо, що справи духовництва повинні вирішувати саме духовники, духовенство. Стосовно інших провокацій та діяльності правого сектору, ми зазначаємо, що правий сектор Буковини офіційно знімає маски. Всі представники правого сектору ходять від правого тепер без масок. Докладніше про це розкаже Артем. Стосовно інших провокацій, які здійснюються нами, не нами, а проти нас, це закиди стосовно грабувань якихось магазинів. Особисто я знаю про кельменці, про плюндрування якихось частин міста. Офіційно вам говорю, що правий сектор Буковини цим не займається. Ми займаємося виключно охороною громадського порядку в місті та дотриманням законів України. Дякую. З приводу масок, добрий день ще раз. З приводу масок. Багато там чуток нам казали, що нам прокуратура займається та інше. Ось, у людних місцях, на зібраннях зараз, в місті самому, правий сектор офіційно знімає маски, аби зняти цю напругу, що під патріонатом правий сектор ходить, б'є людей та розбиває магазини. Я той, який координує хлопців, я вас завіряю, що жоден з тих хлопців, які є, ходять під правим сектором, ніколи не був задіяний у чомусь, скоєному якомусь злочині. Ось, маски будемо вдягати тільки, я буду без маски, коли хлопці є в масках, це повинен бути я з відкритим лицем, щоб всі знали, що це є правий сектор. Маски будуть вдягати тільки тоді, коли ми будемо входити в якісь державні структури. Будь то ОДА, будь то міська рада, будь то МВС чи щось інше. Це буде вдягнені маски, це як недовіра до чиновників. Тому що ніхто з вас, чи ніхто з тих людей, які нам кажуть, зніми маски, не дасть нам гарантію того, що хлопці після того, як це все закінчиться, я не знаю, коли це все закінчиться, то ніхто не дасть гарантію, що їх не будуть репресувати, їх сім'ї та їх самих. Це з приводу масок. Значить, наступне. Давайте коротко підсумуємо маленький перший попередній підсумок по вищесказаному. На сьогоднішній день офіційна позиція правого сектору, ми є відкриті. Відкриті в першу чергу для українського народу, для громади. І всі закиди, вся підривна діяльність, весь деструктив, вся дискредитація – це ніщо інше, як провокативні дії тих людей, котрі за собою несуть певні політичні структури або певні бізнес-угруповання. Наступне. Якщо правий сектор на сьогоднішній день працює в масках, значить на те є необхідність. Але ця необхідність є крайньою. В противному разі прошу звертатися громадян, є офіційні представники, прошу знаходити офіційне інтернет-представництво в соцмережах, звертатися туди. Там є вичерпна інформація про представників правого сектору Буковини, котрі координують всі дії правого сектору Буковини. Є питання. Будь ласка. Скільки часу дає правий сектор на виконання своїх вимог? До 3 березня. До 3 березня всі вимоги правого сектору повинні бути виконані. Які дії у випадку невиконання? Адекватні. І всі ті, які ми можемо собі дозволити в межах наших можливостей і наших сил. Скажіть, будь ласка, чи пропонували правому сектору місце у новому виконкомі Чернівецької обласної ради? Звичайно. Значить, телефонні лінії наші перевантажені телефонними дзвінками. Ще раз хочу офіційно підкреслити і заявити, правий сектор – це є аполітична структура, нам не потрібно жодних посад, нам не потрібно жодних преференцій, чи нам не потрібно якихось там дивідендів. Ми виключно слідкуємо за тим, аби український народ на сьогоднішній день в представництві буковинців міг вільно висказувати свої думки, свої перспективи бачити в українській владі і владі Буковини і надавати кандидатури
тих людей, котрі на сьогоднішній день будуть керувати процесами на теренах Буковини. Значить, процес і механізм дуже простий. Буковинці повинні долучатися до місцевого самоврядування, а правий сектор буде забезпечувати порядок, чистоту цих робіт і, відповідно, дотримання всіх принципів справедливості і законності. Питання щодо люстрації влади. Якщо ви будете за цим контролювати, чи є вже якісь списки тих людей, які можуть керувати, і тих людей, які не мають права ні в якому разі займати посади в міській раді чи в обласній? Значить, повідомляю. В правому секторі Буковини працюють аналітики, котрі збирають інформацію, котрі отримують щоденно повідомлення від громадян по незаконно порушених кримінальних справах, по незаконно закритих кримінальних справах по чиновниках, по корупційних схемах і по інших злодіяннях. Також хотів би повідомити громаді Буковини та іншим людям, котрі є небайдужими, долучатися до цієї активної роботи, тому що то є спільна наша праця, і надавати такі повідомлення на офіційних інтернет-представництвах. Зокрема, інтернет-представництво мас-медіа-ресурс правого сектору знаходиться в соцмережах. Надавати ці повідомлення, ми будемо відповідно адекватно реагувати. На сьогоднішній день є уже списки, вони поповнюються щоденно. Дякую. Вся техніка та меблі, які були вилучені, були відправлені в три дитячі будинки. Ось, будь ласка, у нас є розписки, куди вони пішли, все в повному обсязі. Ви не розглядали можливості, що на дисках може бути якась інформація, яка необхідна для розслідування? Жорсткі диски були пусті, це перше, а ті диски, які були вилучені... Відновлення інформації не починає. Зрозумійте, Партія регіонів на той час вже була все. Там залишилось, як можна сказати, мєлоч. Там вони були готові того, що офіс будуть брати штурмом і будуть нищити приміщення. Але хотів би ще зазначити, дуже багато є запитань справедливих. Хотів би звернутися до громади Буковини. Не бійтеся надавати правому сектору інформацію. І наступне. Правий сектор – це не є варвари. Тут знаходяться компетентні люди, котрі відповідають за свою роботу, а також співпрацюють з фахівцями, спеціалістами у всіх напрямках та галузях. А тому хотів би повідомити, що всі закиди і вся інформаційна дискредитаційна політика певних політичних угруповань не несе за собою нічого іншого, як виключно робота на деструктив. З певним інтересом, звичайно. Це потрібно. Будь ласка, питання. Згідно статті 5 Конституції України, основним і єдиним джерелом влади в Україні є народ України. А тому люстраційний процес запобігання корупції на теренах Буковини – то є дуже важлива річ. Всі ми знаємо, щоб дерево всохло, потрібно зрізати корінь. Корінь сьогоднішнього зла в Україні – то є корупція. Значить, відповідно, корупція, а також проведена люстрація, в першу чергу, люстраційні процеси – це взаємопов'язані процеси з антикорупційною діяльністю, тому що під люстраційні процеси в першу чергу підлягають ті особи, котрі були задіяні в корупційних схемах. Тому, відповідно, ми в першу чергу збираємо інформацію про корупціонерів, про корупційні схеми, а також тих людей, котрі були безпосередньо задіяні в корупційних схемах, і будемо надавати цю інформацію до відповідних компетентних органів і вимагати відповідного розслідування до законодавства, чинного законодавства України. Наступне. Люстраційний процес також собою передбачає виборчий процес України. Ми звертаємося, знову ж таки, до громади Буковини, аби добре спостерігали за тими потенційними чиновниками, за тими потенційними претендентами в кандидати депутатів різних рівнів на теренах Буковини і не тільки, і надавати цю інформацію правому сектору. Ми будемо цей процес контролювати. Тому, підсумовуючи це,
зазначає наступне. Люстраційний процес також передбачає проведення перевиборів. Офіційна позиція правого сектору Буковини повідомляє, що правий сектор Буковини надає всім депутатам всіх рівнів на території Чернівецької області інформацію про те, щоб вони теж долучалися до цієї люстраційної роботи. Але при цьому всьому ми наголошуємо, що ми не довіряємо депутатам всіх рівнів на території Буковини на сьогоднішній день. Чи відбувається співпраця з міліцією станом на ДБР? Є якісь проблеми? Повідомляю. До нас звертаються неодноразово представники правоохоронних органів та інших силових відомств про те, щоб ми надавали своїх людей, свої групи, свої екіпажі для чергування. Значить, зазначаю наступне. Наші представники, наші громадяни, ті, котрі перебувають у лавах правого сектору, займаються зараз захистом громадян, патрулюють вулиці міста, а також патрулюють на території Чернівецької області. Тобто займаються превентивними захистом, превентивними заходами стосовно громадського охорони громадського правопорядку. Значить, в частині співпраці з правоохоронними органами ми їм виключно надаватимемо інформацію про вчинення кримінальних правопорушень, вчинення злочинів та інших протиправних дій проти громадян, а також будемо контролювати процес, аби відповідно до чинного законодавства, згідно Кримінального процесуального кодексу України, реагували відповідні компетентні органи і приймали це до уваги і адекватно діяли в тій ситуації. Ще питання? Я просто хочу сказати ще одне. Зараз дуже багато дискредитацій йде в мою сторону. Це від сторони батьківщини, можна так сказати, сьогодні навіть чув. Мені тут так погрожують тим, що я колись співпрацював з Михалішином. Я цього не приховую. В 2012 році я є студент, не було роботи, я заробляв гроші. Але я нікого не агітував, я не підтримував, і не підтримую, і не буду підтримувати. Запам'ятайте ці слова. Я не агітував. Заробляв – так, але хто за нього голосував – це вже інші справи. Всі мас-медіа Буковини виключно тримати контакт із нашими представниками офіційними, а також не звертати уваги на провокативні дії, дезінформацію та внесений деструктив певними політичними силами чи особами, котрі стоять за ними. Якщо когось цікавлять якісь виключно напрямки роботи правого сектору по Буковині, нехай звертаються, нехай співпрацюють, ми будемо раді всім допомагати, оскільки преса на сьогоднішній день, мас-медіа, то є рупор правди, і ніхто, крім вас, не зможе так висвітлити інформацію і показати насправді, що відбувається на території Буковини. Дякую.